Небезпечні комахи. Цього року кіровоградці практично щодня звертаються в лікарні з укусами кліщів. Якщо раніше від цих комах страждали переважно любителі відпочинку на природі, то нині підхопити кліща можна і в центрі міста. Вже кілька людей постраждало від укусів кліщів, перебуваючи в міському парку. Якщо ж вчасно не надати допомогу, у людини може розвинутися хвороба Лайма. У чому причина спалаху хвороби, дізнавався наш Сергій Михалін. З середини квітня до кіровоградських медзакладів звернулося 13 жителів обласного центру. З них 9 дітей та 4 дорослих. У всіх – скарги на укуси кліщів під час відпочинку в зелених зонах і парках. Усім їм медики поставили один діагноз – хвороба Лайма. Дмитро Жеребцов – один з постраждалих. Чоловік переконаний, уникнути важких наслідків вдалося лише завдяки своєчасному лікуванню. На природі кліщ укусив, попав у лікарню вовремя, якби замітив, у лікарню попав з високої температури, був воспалительний процес. Хворобу Лайма класифікували у 1974 році після масового спалаху в одноіменному американському містечку Лайм. За 40 років вона стала найпоширенішою хворобою, що передається кліщами в північній півкулі. Укус комахи безболісний. Неприємні відчуття виникають тільки через кілька годин. Дорослого кліща, який присмоктався, людина може виявити через 2-3 дні. Лічення в начальному етапі доволі таки недорогостоюче, тому що використовуються звичайні антибактеріальні препарати. Ну, для того, чтобы правильно пролечить, нужен все равно специалист, который бы подобрал ту группу препаратов, которая необходима. Спалах хвороби Лайма фахівці пов'язують із зростанням кількості кліщів, які заражені збудником цієї хвороби. Припускають, через міграцію комах з інших областей. В цьому році вже всі кліщі, які видаляються, доставляються централізовано до лабораторії. Це щоб і полегшити і діагностику, і по крайній мірі діагностувати, чи дійсно це був саме кліщ рецинус, який є переносчиком і саме резервуаром цих борелій і хвороби Лайма. Аби не стати жертвою комах, містян застерігають не ходити по високій траві і ретельно оглядати себе під час прогулянок в лісистій місцевості. Кліщі вище 50-70 сантиметрів з рослинності не піднімаються. Вони на кущах, на травах. Відвідуючи території відпочинку, проводити самоогляди, вчасно виявляти дані кліщі, заєму та самоогляди, потім користуватися репелентами, засобами відлякуючих кліщів. Якщо місце привалу, десь в ліс від'їжджають відпочивати, звільняти від хмизу. Дмитрові пощастило. Він вчасно помітив на собі комаху і одразу ж звернувся по допомогу до медиків. Тепер вже йде на поправку. Сергій Михайлін, Дмитро Кобець, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. День за днем.